Отруєння в Новояворівську. Цими вихідними після хокейного матчу до лікарні звернулися 9 дітей і одна жінка. Скаржилися на нудоту, блювоту, слабкість та головний біль. Чи з'ясували, що спричинило такі симптоми і як почуваються потерпілі? Зараз розкажемо. Цієї суботи у Новояворівську на льодовій арені приймали гостей з Києва. Проводили матчі в межах чемпіонату України з хокею. Майже 200 вболівальників прийшли подивитися, як за першість борються дві пари команд віком до 13 та до 15 років – Київський «Сокіл» та Новояворівські «Галицькі Леви». Перший матч ми закінчили, ну і після ігри деякі діти почали скаржитися на головну біль і на рвоту, як би нам додав. Ми розпочали другий матч, і грали, ну і під час другого матчу я бачу, що діти якби, ну, не настільки жваві, як завжди, тобто вони себе досить так в'яло почували. Ну і ми з тренером вирішили припинити гру. Другий матч так і не завершили, а вже ввечері до місцевої лікарні почали звертатися пацієнти. Звернулося 10 осіб, із них було 9 дітей, одна доросла. Шестеро людей з Києва, троє – місцеві. Їх протримали у приймальному відділенні декілька годин і відпустили на амбулаторне лікування. Медики нічого серйозного не виявили і нині всі пацієнти, кажуть, повністю здорові. У клубі «Бажаться» за майже 13 років роботи такий випадок трапляється вперше. Чому людям стало погано? Спершу грішили на ось цю машину. Перед кожною ігрою використовується, вона на день використовується, ну, до 10 раз. Її заправляють газом і використовують для того, аби підготувати лід до матчу. Верніше всього, що був насправді дуже низький атмосферний тиск. Вона працює в нас на газу. Випари від газу не піднімалися вверх до витяжок, а якби трималися в всій площині. Ну і діти якби дихали тими. Наступного дня після інциденту до закладу приїхали фахівці Львівського лабораторного центру. Порушень не знайшли. Були відібрані 5 зразків повітря для визначення місту ЦО, і, власне, жодна проба не була позитивна, тому ця версія відпала. Станом на сьогодні ми так і не знаємо, що спричинило погіршення стану дітей. Можливо, лише це було припущення, що після того, як чистили кригу, діти могли, хто сидів ближче, вдихнути в ці випари повітря, можливо, з цим пов'язане самопочуття. Днями перевірку проведуть ще й працівники Держпродспоживслужби. До слова, кримінального провадження за цим фактом не відкривали, ніхто з батьків до поліції не скаржився. Льодову арену після цього випадку не закрили, там й надалі проводять тренування. Наталія Нечай, Вадим Кальченко, програма «Очі».